каміння летіли з обох боків. Так само з обох стріляли. Ось в будинку профспілок люди з георгіївськими стрічками обстрілюють демонстрантів з вогнепальної зброї. А ось чоловік стріляє їм у відповідь. Цього дня він вже потрапляв у кадр і представився сотником Миколою. Мої хлопці пішли з пустими руками, моїх четверо ранений. Того, що мав георгіївську стрічку та стріляв з карабину «Сайга», теж ідентифікували через соцмережі. Одесит Віталій на прізвисько «Боцман». Тим часом полум'я розгоралося. Люди у вікнах кликали на допомогу. Пожежних не було. І налякані демонстранти почали самі рятувати своїх противників. Чи могли? Хоч в цей момент на їх голови продовжувало сипатися каміння і лунати постріли. Я визиваю 101, 101 не їде, пожарна команда, щоб потушити. Я визиваю міліцію, міліція не їде. Одні смотрять, другі відтаскують бідних дітей, а діти гибнуть. Не дочекавшись рятувальників, люди стрибали з вікон і розбивалися насмерть. Футбольні фанати та самооборона виносили їх на руках до швидких. Тільки після цього нарешті з'явився якийсь міліцейський підрозділ. Але на той час він був потрібен хіба що для того, аби вантажити поранених проросійських активістів в автозаки і рятувати їх від натовпу, обуреного обстрілом і нападом. То 20 людей в будинку профспілок вдалося евакуювати. 30 задихнулися чадним газом. Ще 8 у паніці викинулися з вікон і загинули. Як трапилося так, що у величезній будівлі воно опинилося саме там, де локально вирувала пожежа? Чому не перейшли туди, де вогню не було? Були кимось зачинені або їх не випускали? У слідства вже є припущення з цього приводу. Я був на місці происшествия, бачив велике кількість погибших людей. И видно было, что они погибли внезапно, очень быстро. То есть горело какое-то вещество, которое выделяло газ, и этот газ очень быстро повлиял на людей, которые потеряли сознание и умерли на месте. Тим часом саме ті, хто вів стрільбу по демонстрантах, врятувалися на даху. Чи були серед них ті, хто почав бійню ще на Грецькій вулиці, має дати відповідь слідство. Як і на інше ключове питання, чому міліція відразу не зупинила побоїще? При своєчасних та рішучих діях працівників міліції та служби надзвичайних ситуацій, людських жертв, можна було би уникнути. Головного міліціонера Одещини Петра Луцюка вже звільнено з посади. Хоч він і порушив за фактами кривавого побоїща аж 10 кримінальних справ. Це його остання прес-конференція. На даний час співробітника міліції затримано понад 130 осіб, які активно приймали участь у масових безпорядках. Вилучено 7 одиниць зброї. Серед затриманих як мінімум 3 громадяни Росії, повідомляють у СБУ. І навіть розсекречують обличчя та паспорти з російською пропискою. Служба безпеки вважає, що провокації у Одесі фінансувалися людьми з оточення Януковича – Сергієм Арбузовим та Олександром Клименком. А готувалися російськими диверсантами, переправленими завчасно у Придністров'я. Удар по Одесі планувався на 9 травня, але антитерористична операція у Слов'янську змусила провокаторів підкоригувати плани, аби відтягнути увагу силовиків від Донецька. Тим часом шокована Одеса масово здає кров. У лікарнях понад 80 поранених. Жертв Чорної п'ятниці вже 46. Серед упізнаних – всі одесити. Їх просто принесли у жертву в надії запалити на півдні полум'я громадянського конфлікту. Катерина Павловська, Роман Стебельце, «Факти тижня». Що зараз відбувається в Одесі, дізнаємося від спеціального кореспондента фактів Дарка Ліфер на прямому зв'язку з нами. Добрий вечір, Дарко. Сьогодні стало відомо, що нібито був штурм міського відділку міліції, і міліція начебто відпустила всіх людей, які були затримані напередодні, чи так це? Оксана, це правда, але про все по порядку. Десь о 3-й годині дня з Куликова поля вирушила понад 1000 проросійських активістів. Вони йшли до центру міста, до вулиці Преображенської, де знаходиться
міське управління внутрішніх справ міста Одеси. Вони йшли туди, аби вимагати звільнення їхніх спільників, яких було заарештовано, загратовано, затримано 2 травня за звинуваченням у участі у масових безладах і фактично масових вбивствах, які мали місце і в центрі Одеси, і на Куликовому полі. Вони прийшли туди і почали фактично штурмувати приміщення міліції. Міліція в якийсь момент впустила активістів всередину будівлі і почала звільняти цих людей. Загалом випустили 67 осіб. Нині у міліції кажуть, що таке рішення вони ухвалили відповідно до рішення прокуратури. І є й також інформація про те, що нібито всіх цих затриманих мали ще учора відправити до Києва, аби всі слідчі дії і подальші судові справи розглядалися вже у столиці України на більш, так скажімо так, нейтральній території. І нині всі ці люди знаходяться на свободі. З огляду на той факт, що ще учора і сьогодні у соціальних мережах, в інтернеті було викладено інформацію, зокрема, і домашні адреси, і імена активістів Євромайдану, і тих, хто протистояв сепаратистам в Одесі, важко передбачити, що може статися цим вечором і цієї ночі в Одесі. Оксано. Але що каже міліція? Як вони гарантують безпеку сьогодні вночі і надалі Одеси з умови на те, що вони відпустили людей затриманих? Оксана, дуже хороше питання, насправді. Ми за ту добу, що тут знаходимося, спілкувалися вже з десятками людей і чули десятки історій про те, як, ну, щонайменше впродовж останніх 2 місяців міліція і зраджувала, і підставляла, а в кращому випадку просто не допомагала затримувати людей, які в той чи інший спосіб провокували, били чи скоювали інші правопорушення. Я не кажу про карні якісь справи, я кажу саме про те, що так чи інакше стосується сепаратизму, екстремізму і тероризму, який може, боронь Боже, трапитися і в нашому місті. Буквально кілька хвилин тому нам стало відомо, що призначено нового начальника Одеської обласної міліції. Ним став генерал-майор внутрішніх справ України на ім'я Іван Катеринчук. Ця людина відома своїм критичним ставленням до попередньої влади, а також тим, що він був серед тих, хто 7 квітня 2013 року зустрічав Юрія Луценка біля воріт Менської колонії. Якщо ця людина справді буде налаштована на вирішення тої проблеми, яка зараз є в Одесі із міліцією, то перед ним стоїть величезний виклик з точки зору тих завдань, які він муситиме вирішувати. Адже, як у відомому прислів'ї, іншої міліції у нас немає. Також наостанок лише зазначу про те, що буквально кілька хвилин тому мені стало відомо про те, що у бік міського управління внутрішніх справ Одеси, яке кілька годин тому було штурмоване проросійськими активістами, вирушили активісти Євромайдану. Якщо вони зустрінуться зі своїми опонентами, дуже важко прогнозувати подальший розвиток подій, але ми будемо стежити за усіма подробицями усього того, що зараз відбувається в Одесі. Оксано. Дякую, Дарко. Це була Дарка Ліфор, спеціальний кореспондент фактів із Одеси. Провокація, яка там сталася, на жаль, навряд чи остання, і протистояти таким викликам сьогодні головне завдання. Тут дуже багато залежить все ж таки від міліції. І ми маємо одне красномовне фото з Одеси, воно зроблене саме під час бійні в п'ятницю із за спини бойовика, який стріляє в людей, виглядає, ось обведена червоним колом, працівник міліції і нічого не робить. Прізвище цього міліціонера Дмитро Фуджиджи. Фактично до сьогоднішнього вечора саме він виконував обов'язки керівника Одеської міліції. Сподіваюся, що зараз цю фотографію бачить і міністр Арсен Аваков.